Вітаємо вас на нашому каналі. Щодня на Віоліті продаються та купуються тисячі предметів для захоплюючого хобі – колекціонування. Серед більш ніж 140 тисяч користувачів нашого сайту є люди, для яких це захоплення вже давно перетворилося на дещо серйозне. Вони прагнуть знайти не лише рідкісні речі, а й предмети, наповнені естетичною, духовною та технологічно унікальною складовою. З одним із таких користувачів ми хочемо вас сьогодні познайомити. Це профіль Анатолій65 з бездоганним діловим рейтингом та безліччю позитивних відгуків. Власник профілю Левчук Анатолій закінчив Київський національний університет імені Карпенка Карого зі спеціалізації мистецтвознавства. Тому у людини, яка має великий обсяг знань у мистецтві, практично немає випадкових предметів колекціонування. А це понад 1000 активних лотів майже у всіх розділах нашого сайту, які ви можете купити як зі стартової ціни в 1 гривню, так і за фіксованою ціною у магазині профілю. У кабінеті Анатолія фалеристи безперечно знайдуть для себе безліч цін та рідкісних орденів, медалей та знаків. Наприклад, цей унікальний комплект нагород з величезним архівом документів, фотокарток та книжок, до якого входить орден Червоної зірки з порядковим номером 211 і клеймом «Гознак» та рідкісний знак «10 років прокуратури УРСР». Колекціонерів медичного обладнання неодмінно зацікавить екстраординарний набір хірургічних інструментів Третього рейху, який представляє виняткову культурну та історичну цінність у контексті Другої світової війни. А поціновувачі найдавнішої настільної гри вже зараз зможуть поповнити свою колекцію розкішними шахами ручної роботи 19-го початку 20-го століття. На кабінет продавця підписано вже понад 180 осіб. Підпишіться і ви, щоб не втратити можливість стати власником рідкісних предметів колекціонування. Посилання на профіль ви знайдете в описі цього відео. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.